Про державну боргову політику та про політичні наслідки тарифних рішень давайте поговоримо з Артуром Герасимовим, головою найбільшої парламентської фракції «Блок Петра Порошенка». Я вас вітаю, пане Артуре. Дякую, що знайшли час відповідати на наші питання. Дивіться, уряд більше року все ж таки стримував зростання ціни на газ для населення. І от як за вашою оцінкою, чи була у нього змога затримати і далі таке рішення, не приймати рішення про збільшення тарифів для населення? І як довго ці тарифи будуть діяти? До весни наступного року, чи може до кінця наступного року? Як ви знаєте, підняття тарифів на газ було жорсткою вимогою продовження співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. І цікаво, що не дивлячись на війну, не дивлячись на військову агресію, поточний стан економіки України дозволив би обійтись без запозичень. Але шалена кількість старих боргів, пікові виплати, по яких наступають от якраз з 2019 року, з першого кварталу, вона змусила нас це робити. Хто створив ці борги? Плюс 24 мільярди доларів США взяла і передала наступним поколінням для виплат Юлія Володимирівна Тимошенко, плюс 41 мільярд додали уряду Януковича. Що стосується вашого питання, як довго протримається ціна, то це, звичайне питання до уряду. Але позиція нашої фракції дуже конкретна і чітка. Всі українські сім'ї, для яких це підвищення є критичним, мають бути захищені. Ну, от ви говорите про накопичення старих боргів від попередніх урядів, але є й такі політики-експерти, які говорять, що Україна не могла б і не йти на такі жорсткі кроки в угоду МВФ, на догоду МВФ, якби за останні 4 роки робила би більше для економічного зростання, зокрема, України. Як ви це можете прокоментувати? Перше, всі міжнародні експерти, всі визнані міжнародні експерти, всі наші міжнародні європейські партнери чітко визнають, що кількість позитивних змін в країні за 4 роки набагато більше, ніж за попередні 23. На жаль, давайте не забувати, іде війна, іде військова агресія. Тому, чи могли зробити більше? Звичайно, хочеться більше. Чи зроблено все? Звичайно, ні. Але не треба забувати, що зроблено дуже багато. Добре, що там взагалі відбувається з перемовинами із МВФ? Поки що інформації, от такої офіційної інформації, ми маємо дуже мало. Які ще вимоги, зокрема, висуває на Міжнародний валютний фонд? Можливо, це антикорупційний якийсь пакет. Що вам відомо? Перше, як ви знаєте, ці переговори ведуть уряд і, зокрема, Міністерство фінансів. Але в тому, наприклад, що стосується, от ви торкнулися антикорупційної частини, то хочу сказати, що президент України Петро Порошенко і парламент свої кроки вже зробили. Створена антикорупційна інфраструктура, проголосований і підписаний президентом України законопроект про антикорупційний суд. Іде судова реформа, і навіть є перший результат. От знаєте, що цікаво? Днями були оприлюднені результати дослідження, які проводила всесвітньо відома компанія GFK на замовлення USAID. Так от, 70% практикуючих юристів, хто кожного дня в судах захищає українських громадян, позитивно відносяться до судової реформи і повністю її підтримують. Що буде вимагати все ж таки МВФ, якщо коротко? Ну, це питання до уряду, і хотів би сказати... Вам невідомо. Поки що мені невідомо. Зрозуміло. Пане Артуре, ну, от уже зрозуміло, що проект бюджету доведеться переглядати, так? Хоча б у частині субсидій. От наскільки ця сума може змінитися? І, до речі, на яких іще змінах до бюджету буде наполягати ваша фракція? Перше, ми повністю підтримуємо пропозицію і позицію президента України Петра Порошенка про те, що кожна українська сім'я має бути захищена. І тому ми будемо наполягати на тому, щоб кількість грошей в бюджеті України, яка буде виділена на субсидії, була такою, щоб була захищена кожна українська сім'я в цьому сенсі. Друге питання. Як ви знаєте, ми жорстко наполягаємо на тому, щоб не зменшувалося, а тільки збільшувалося витрати на українську армію, на українську оборонну промисловість. Тому що, на жаль, я повторюся ще раз, в нас продовжується військова агресія. І третій момент, на якому настоює наша фракція, і який є принциповим для нашої фракції, це збільшення витрат на медицину, в першу чергу, на лікування онкохворих і на лікування хворих дітей. Все ж таки, якщо про субсидії, 55 мільярдів, замало на скільки? От скільки ще потрібно додати? Чи ще не вивчалося це питання? Я впевнений, що зараз іде серйозна робота в Міністерстві соціальної політики повністю по областях України для того, щоб якомога швидше з'ясувати зараз всі ці потреби і закласти їх в бюджет. Пане Артуре, від того, коли і головне, в якому вигляді Верховна Рада затвердить бюджет наступного року, залежить і дата майбутнього траншу від Міжнародного валютного фонду. Погодьтеся, коли це може статися? Перше, якщо ті вимоги, які я тільки що озвучив, будуть виконані в бюджеті, звичайно, наша фракція
партії «Блок Петра Порошенка» буде голосувати за цей бюджет. І хотів би нагадати, що два останні роки бюджет ми приймали не під ялинку, а завчасно. І зараз всі процеси, які проходять, вони проходять в термін і дають мені оптимізм відносно того, що бюджет буде прийнято завчасно. І, як ми вже казали, вже в цьому році почнеться продовження повноцінне співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. Але це буде не грудень місяця, як в минулому році. Чому? Я думаю, що це буде якраз початок грудня. Ми можемо не встигнути отримати. Я думаю, початок грудня. Добре. Серед анонсів тим на наступний пленарний тиждень я знайшов питання змін до виборчого законодавства. Ви дійсно вірите, що зміна, що скасування мажоритарки, яку всі називають розплідником корупції, що це можливо зробити? Перше. Чи погоджуюся я з тим, що треба вносити зміни? Так, погоджуюся. Але от я б хотів звернути увагу і вашу, Олексію, і телеглядачів, що нам пропонується. Цьому законопроекту більше 10 років. От щоб пояснити дуже просто, на восени 2007 року Стів Джобс представив iPhone 1. І це прийшло на заміну кнопочним телефоном. Сьогодні ми маємо iPhone 10. А цей законопроект, на жаль, пропонує нам повернутися до кнопочних телефонів. Зараз іде дуже потужна робота в комітеті, наскільки я знаю. Якщо цей законопроект буде доведений до, як скажемо так, вимог сьогодення, якщо він дійсно буде вирішувати ті питання, про які ми зараз з вами говоримо, ми будемо його підтримувати. Якщо не зможуть його довести, тому що 10 років – це серйозний термін, да? Тоді, на жаль, ні. Що дякую вам за цю розмову. На мої питання відповідав Артур Герасимов, голова фракції «Блок Петра Порошенка». Дякую ще раз. Дякую вам.